На календарі 4 серпня підсумовуємо робочий тиждень. Разом із вами в студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні журналісти інформаційного відділу розкажуть про наступні події. Тарифи за послуги. Чи зростуть ціни? Перенесення театру. Процес триває. Децентралізаційні процеси. Утворення громад. Обмеження руху. Руйнація доріг. Облаштування стадіону. Роботи тривають. Дозвілля для молоді. Відкрили майданчик. Відпочинок на воді. Береги життя. МВФ рекомендує скоротити кількість податківців. МВФ у співпраці з Мінфіном і ДФС розробили план першочергових завдань, на вирішення яких потрібно зосередитися протягом наступних 18 місяців. У Державній фіскальній службі необхідно реорганізувати і скоротити склад. Так, за інформацією Мінфіну, Державну фіскальну службу планують реорганізувати в єдину юридичну особу, оновити службовий склад відомства і скоротити його. Крім цього, необхідно автоматизувати процес адміністрування податків. Там зазначили, що новий склад ДФС повинен бути більш професійним, краще оплачуваним і некорумпованим. Закарпатська облрада просить міністра оборони провести ротацію особового складу 128-ї бригади для відновлення боєздатності підрозділу та підняття морально-психологічного духу військовослужбовців. У документі сказано, з початку проведення антитерористичної операції на сході України 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада незмінно перебуває на передових позиціях у найгарячіших точках. У відповідь особовий склад звернувся до громадськості. У зверненні йдеться: особовий склад 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади та командир бригади особисто щиро вдячні за постійну підтримку та допомогу і з розумінням ставляться до занепокоєння активістів, волонтерів та небайдужих громадян, які хочуть підтримати військовослужбовців, та активна частина громадськості, хто разом з бригадою, хто цікавиться її життям та бойовим шляхом, знає, що бригада вже пройшла відновлення протягом січня-травня поточного року. Наразі ми знову боронимо рідну землю, і це наша робота. З самого початку збройної агресії з боку східного сусіда бригада виконувала завдання на найскладніших ділянках фронту. Ніколи не ховалася за спинами інших. Завжди була і буде на передовій. Саме тут, на фронті, ми є прикладом для інших, є взірцем героїзму, мужності та патріотизму. Наше місце зараз тут заради вас всіх. Заради закарпатців, заради нашої спільної України. Просимо всіх вас дочекатися нас із перемогою. З повагою та низьким поклоном за допомогу особовий склад та командир 128-ї бригади. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про значне підвищення тарифів для жителів проспекту Геологів у Берегові. Сайти посилались на дописи громадських активістів у соцмережі Facebook. В публікації йшлося, що ціни на послуги водопостачання та вивезення стічних вод з 1 липня підняли вдвічі, а то й більше. І без попередження. Чому чи дійсно це так, дізнавалася Алла Легеза. Жителі проспекту Геологів бідкаються на низькі зарплати та пенсії. Люди кажуть, виплат ледь вистачає на прожиття. Велика частина доходів, за їх словами, сьогодні йде на оплату житлово-комунальних послуг, за що багато місцевих боргують. До 74 років працювала, і зараз от упала пенсія, була $196 в переводі, а тепер три рази $60 можна жити і платити такі комунальні послуги. Ми платили в трьох 242 гривні за місяць і задовжали зараз за 4 місяці, не можемо виплатити. Я сьогодні довгі заплатив за газ ще з зими 4800, розумієте? Ми лише живемо на те, щоб виплатити комунальні, і на життя практично не вистачає. І тут людей знову шокували звісткою про нові тарифи. Ціни на послуги водопостачання, каналізування та вивіз сміття для жителів проспекту Геологів зростають в рази. Відповідні оголошення працівники КП «Геолог», що надає ці послуги, розвісили на дверях під'їздів. Жінка мені говорила, да, підвищили раз, а потім другий раз. Підвищили, а які іменно, не знаю, без поняття, щоб пояснити. Місцеві ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що нові тарифи для жителів проспекту Геологів уже з 1 липня. Посилались вони на дописи громадських активістів у групі «Громадський форум Берегівщини» у соцмережі Facebook. Ішла мова про те, що ціни підняли, не пояснюючи і без попередження. Чому так, ми вирішили з'ясувати безпосередньо у КП «Геолог». За словами керівника комунального підприємства, інформація не відповідає дійсності. Місцеві жителі сьогодні сплачують за послуги підприємства за старими тарифами.
але в майбутньому їх дійсно планують піднімати. А в повідомленні йшлося тільки про намір підвищення цін. За словами Олександра Удута, тільки за перше півріччя 2017-го КП «Геолог» вже має 105 тисяч гривень збитків, тоді як ще минулого року воно було прибутковим. Мінімальна заробітна плата підвищилась щонайменше в два рази. Тобто з 1600 гривень піднялось до 3200. Це являється одним з критеріїв підвищення затрат. Другим критерієм змінилися ціни на пальне, змінилися ціни на електроенергію, змінилися катастрофічно ціни на матеріали інші. Тарифи піднімуть після того, як на спецкомісії та сесії міськради погодять це рішення. Згідно із розрахунками, вартість води зросте на 65% стічних вод на 220. За словами директора КП, тарифи обґрунтовані, а якщо хтось не спроможний сплачувати за послуги, хай звертається у соцзахист за субсидіями. Тут немає нічого дивного, тому що в кожному місті своя структура затрат на певних види комунальних послуг. І відповідно тим затратам і створюється, формується тариф. Найімовірніше, найближчі місяці мешканці будинків на проспекті Геологів отримають квитанції із новими цінами, тож їм вже вкотре доведеться затягати паски. Переїзд Закарпатського обласного театру драми та комедії з Мукачева до Хуста триває. Нагадаю, після того, як обласний театр, що в Мукачеві, перетворився на комунальний, статус обласного набув хуцький. Коли обласний театр запрацює у Хусті, розкаже Вікторія Василинець. Ще всередині березня наш край облетіла новина. Закарпатський обласний центр драми та комедії з Мукачева переїде до Хуста і працюватиме у приміщенні Хуського районного будинку культури. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль повідомив, фінансуватиметься театр і надалі з обласного бюджету. От приміщення відремонтують коштами Хуської міської ради. Однак виявилося, не все так просто, як здавалося на перший погляд. Будинок культури знаходився на балансі районної ради. Було прийнято рішення, що Хуська районна рада передасть це приміщення на баланс міській раді для того, щоб ми могли зробити певні будівельні норми, витримати, реконструювати певну частину будинку культури і підготувати його до вистав, до нормальної дії театру. Загалом процедуру передачі майна вдалося повністю завершити тільки наприкінці червня. Наразі проект реконструкції будинку культури у розробці. Нам потрібно зробити повністю заміну покрівлі, утеплення покрівлі, зробити забезпечення теплом, бо на сьогоднішній день там діють конвектори газові, які недопустимо, бо 400 людей, не дай Боже, з газом щось станеться. Це дуже відповідальна задача. Потім ми по проекту передбачаємо добудову 5 приміщень і мансарда, де будуть майстерні. У проєкті враховано вхід і благоустрій території. Про загальну вартість проєкту міський голова говорити не береться, однак стверджує, що реалізовано його буде у кілька етапів. Адже і приміщення будинку культури, і прилегла територія залишають бажати кращого. Та й саму сцену треба збільшити. Ця не відповідає нормам, не кажучи вже про інше, зокрема про акустику. Усе це питання часу, і тому, коли саме проект реалізують, невідомо. Адже на нього насамперед чекає експертиза та тендерні процедури, і лише потім втілення в життя. Інша проблема – кадри. Обласний театр нині без режисерів та артистів. Старий персонал практично усім складом залишився у новоствореному Мукачівському міському театрі. Тому наразі пошуками акторів займається безпосередньо новопризначений виконувач обов'язків директора театру Василь Снітер. До слова, 8 червня він приступив до роботи. Такі формальності із відкриттям казначейських рахунків, із реєстрацією у податковій. Наразі оголошено конкурс на заміщення вакантних посад, зокрема артистів драми та комедії, художників, бутафорів, декораторів, звукорежисерів, режисерів, постановників тощо. Звісно, у Хусті та районі таку кількість фахівців знайти буде складно, тому обласний театр чекає усіх закарпатців, театралів. Необхідний ще й персонал на посади технічні, обслуговуючі та керівні. В основному і я надіюся, і місто. Думаю, теж надіється, що ми знайдемо своїх спеціалістів, їх трошечки підготуємо, виховаємо і буде в нас кому виступати.
Виконувач обов'язків директора, попри усі складнощі, налаштований оптимістично і таки планує прем'єру вистави у Хусті на осінь. Однак, чи це буде сцена будинку культури, чи якась інша в місті, не знає. Питання вирішать із часом. Разом із тим, хустяни на старт чекають із нетерпінням. А що приїхав, то добре. Молодь пусть посещає, молоді люди, віддихнути. Вихідні дні, коли є бажання, коли є можливість. Театру у Хусті таки бути. Власне, на все свій час. До зведеного бюджету в Закарпатській області за період січень-липень цього року забезпечено сплату податків у розмірі майже 2 мільярди 942 мільйони гривень. З цієї суми ПДФО, ПДВ та єдиний податок – понад 2 мільярди 243 мільйони гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року до зведеного бюджету цьогоріч надійшло на 562 мільйони гривень більше. Що стосується державного та місцевого бюджетів, то слід зазначити, що на загальнодержавні потреби спрямовано майже 1 мільярд 110 мільйонів гривень, та на вирішення потреб місцевих громад майже 1 мільярд 832 мільйони гривень, повідомляють у ДФС в Закарпатській області. Мукачівською місцевою прокуратурою за результатами досудового розслідування одному з сільських голів Мукачівського району повідомлено підозру у внесенні до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей та видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, що спричинило тяжкі наслідки та заволодіння чужим майном шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчинені у особливо великих розмірах. Так, сільський голова підозрюється в тому, що діючи в інтересах одного з товариств району, за попередньою змовою з директором товариства вніс неправдиві відомості до акту приймання виконаних будівельних робіт з реконструкції дошкільного навчального закладу. Він допустив розтрату понад 600 тисяч гривень бюджетних коштів. Зараз немає жодних економічних передумов для підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги і газ. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Також, коментуючи можливість введення абонплати за газ, Розенко наголосив на тому, що, незважаючи на формулу розрахунку, вартість газу не повинна підвищуватися взагалі. Закарпатські об'єднані громади – лідери у реалізації інфраструктурних проєктів. У рамках децентралізації нові громади отримують субвенції з держбюджету під конкретні проєкти. Комісія при Мінрегіоні розглянула загалом 640 проєктів, поданих територіальними громадами. Більше 500 таки реалізують цього року. За даними Мінрегіону, найбільш активними є об'єднані громади Закарпатської області. Тут вже подали проєктів на 100% суми субвенції. Загалом у бюджеті передбачено 1,5 мільярда гривень для новостворених громад. На сьогодні на Закарпатті вже утворено 5 об'єднаних територіальних громад. І шоста на черзі. Найбільш успішною є Тячівська не лише в області, а й в Україні. Вона повністю сама себе фінансує та не потребує дотацій від держави. Детальніше в наступному сюжеті. За 2015 рік на Закарпатті утворилися Тячівська та Віховецька громади. На розвиток їхньої інфраструктури держава виділила 15 мільйонів гривень субвенції. За ці кошти реалізували 18 проєктів будівництва та реконструкції закладів освіти, медицини, ЦНАПів. За високі показники розвитку Тячівська ОТГ опинилася у першій десятці лідерів об'єднаних громад в Україні. Бачимо, яка там чисельність, близько 20 тисяч, власні доходи на одного мешканця, майже 2 тисячі. Рівень дотаційності – ноль, тобто вона самоокупна, і капітальні видатки на одного мешканця, і питома вага видатків на утримання апарату управління власних ресурсів – 9,8%. Станом на 2017-й до списку згаданих двох територіальних громад приєдналися Полянська, Перечинська та Іршавська. Чому на все Закарпаття маємо тільки 5 громад? Фахівці називають кілька причин, в тому числі і політичні. Є саботаж фактичний, прихований чи не прихований деяких керівників районів або в іншому напрямку. Тобто, можливо, вони не афішують, але насправді роблять свою роботу. І третій варіант – це самі органи місцевого самоврядування, які не впевнені, тобто не є лідерами на своїх територіях. А от долю районних адміністрацій нардепи можуть вирішити вже цієї осені. Саме народні обранці мають прийняти закон, який урегулює функціонування РДА та заразом і засади адміністративно-територіального устрою об'єднаних громад. Чи це вже буде обласна державна адміністрація? Чи це, поки воно прийметься, але воно потрібно, можливо, буде вже перший крок про питання госпітальних округів, про питання другого рівня, запитання процедурні, їхній, хто за ними буде контролювати їхні рішення, і, звичайно, питання землі. Оце, що найболючіше зараз
проходить в суспільстві, які потрібно прийняти вересень-жовтень вкрай. Поки народні депутати готуються приймати закони, об'єднуватися хоче 6-та громада Закарпаття – Баранинська. Найближчим часом ЦВК має призначити перші вибори. До слова, на цей рік держава виділила на всі ОТГ краю 15 мільйонів гривень субвенції. Також на розвиток інфраструктури. Аномальна спека, яка вже тиждень тримається на Закарпатті, має негативні наслідки для інфраструктури краю. Мова про дорожнє покриття, яке за таких температур не витримує навантаження. У зв'язку із цим керівники органів місцевого самоврядування та обласна влада видають розпорядження, згідно з яким забороняється рух транспортних засобів вагою більше 24 тонн. Тему продовжить Андрій Білканич. Аби врятувати дорожнє покриття від руйнувань через значне підвищення температури, яка вже декілька днів тримається на рівні 35 і вище градусів тепла, в обласному центрі в Ужгороді вирішили заборонити рух великовагових транспортних засобів територією міста. Писано розпорядження, згідно з яким обмежено рух великогабаритних надважких транспортних засобів по дорогах міста. Асфальт плавиться, температурний режим високий, і маємо великі проблеми з дорогами, які лиш зроблені, які відремонтовані. Аналогічне розпорядження було підписано і головою Закарпатської облдержадміністрації. Згідно з ним, з 10 годин до 22 рух вантажівок вагою понад 24 тони заборонений дорогами області. В цей час вони повинні їхати на спеціально відведені паркувальні майданчики. Щоправда, як розповідають нам у службі автомобільних доріг, таких майданчиків в області не надто багато. Ми встановили на автодорогах основних напрямках, встановили знаки, де вказані місця відстою транспортних засобів. Їх на сьогодні у нас по області 29 одиниць, 29 майданчиків, тут враховано і ті, які мають підприємства, інші не тільки то, що в нашій вздовж доріг нас на балансі рахується, але й інші підприємства і організації. Перевірити ж вагу транспортного засобу можна на пересувному габаритно-ваговому комплексі на Закарпатті. Така установка була. Щоправда, її забрали в Одеську область. Тож наразі в краї працівники Укртрансбезпеки можуть перевірити вантажівку тільки за документами, в яких зазначається вага. Якщо вона не відповідає нормам та в загальному разом із транспортним засобом становить понад 24 тони, тоді таким водієм-порушником займуться правоохоронці для складання відповідного протоколу. Управління Укртрансбезпеки на сьогоднішній день здійснюється лише документальний контроль відповідності габаритно-вагових параметрів. У разі виявлення порушень, тобто згідно товарно-транспортних накладних ЦМР, інформується підрозділ Національної поліції і рух транспортного засобу обмежується. Рекомендується їм розмістити транспортний засіб на місцях стоянки, які визначені на даний момент службою автомобільних доріг на території Закарпатської області. Як зазначили в Укртрансбезпеці, невдовзі область повинна отримати 3 нові пересувні пункти габаритно-вагового контролю, згідно із вже проведеною відомством тендерною закупівлею. Однак очікувати їх слід не раніше кінця вересня, а тому водії великовагових транспортних засобів такі спекотні дні просять звертати увагу на встановлені дорожні знаки, які забороняють рух при температурі понад 28 градусів. З новими умовами кращий розвиток. У Рахові взялися за облаштування місцевого стадіону. Один з найпопулярніших видів спорту – тут футбол. Різноманітні змагання проходять чи не щотижня. А місцеву молодь з футбольного поля не виманити. Зараз тут з'явилися нові трибуни для глядачів, а у планах – зробити нові роздягальні та сучасний спортзал. Більше про перспективи розвитку футболу у наступному сюжеті. Ці школярі цілком можливо майбутнє українського футболу. Енергії та бажання займатися цим видом спорту у них вистачає. Щоденні двогодинні тренування дали вже перші плоди. Команда, де грають хлопці, найкраще в районі. Коли я виросту, я хочу грати так, як Месі. А чим він тобі подобається? Тим, що він гарно грає. Ну, б'є файно по воротах штрафні. Коли вони грали, були проти Реал Мадрид. Тоді вони перемогли. Я був за це радий дуже. Роналду. Він файно грає в футбол, штрафні, б'є пенальці, розводить файно. І він багато заробляє. Батько юних футболістів, місцевий вчитель фізкультури, каже, за спортом майбутнє. Тож поки в спортивній школі, де займаються діти канікули, кожного дня приходить з хлопцями на стадіон. Вважаю за потрібним, щоб розвивати максимально дітей, залучати, адже це є здоровий спосіб життя. І тому нам потрібно збільшити потенціал, аби наші діти грали в вищих лігах, не тільки в вищих, а в лігах Європи, України.
не маючи тренувань, зрозуміло, що їм важко вдома, тому додатково мушу ходити з ними займатися. Бо ставка стоїть номер один питання, щоб розвивати у них потенціал, тобто бажання. Тому що це є той час, який необхідний зараз ними вкладати в них, тому що 18 років вже буде пізно. Футбол вважає перспективним видом спорту у Рахові міська влада. Останнім часом місцева команда демонструє досить хороші результати. Футбольний клуб «Карпати Рахів» бере участь в чемпіонаті області вищої ліги, чого не було 10 років поспіль. Команда демонструє прекрасну гру і за результатами першого кола команда знаходиться в середині турнірної таблиці. В Рахові люблять і підтримують футбол. Щоб підтримати розвиток цього виду спорту, стадіон вирішили облаштувати. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Ми збудували половину комплексу глядацьких трибун. До кінця вересня буде збудований весь комплекс, де буде розташовано 400 посадочних місць. На сьогоднішній день виділено кошти з державного бюджету в сумі 540 тисяч гривень. Ці кошти виділені за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Без цих коштів ми не обійшлися би. І до кінця вересня плануємо збудувати глядацькі трибуни на протилежній стороні. На наступний рік плануємо збудувати глядацькі трибуни на цій стороні. У планах відкрити тут згодом і сучасний спортзал. Тож будуть умови, переконані в Рахові, буде і подальший розвиток футболу. Адже потенціал для цього тут предостатній. На Закарпатті зникла 15-річна дівчина. Мати у поліцію заявила тільки через 10 днів. Десятикласниця пішла з дому в невідомому напрямку і не повернулася. Поліція розшукує дівчину та закликає всіх, хто володіє будь-якою інформацією, яка може допомогти повернути неповнолітню додому, звертатися за телефоном 102 або безпосередньо в Рахівське відділення поліції. Прикмети зниклої на зріст 170-175 см, волосся коротке, худорлявої тілобудови, очі голубі. У ході спецоперації «МАК-2017» закарпатські правоохоронці знешкодили вже близько 10 тисяч наркомісних рослин маку і конопель, які незаконно вирощували краяни. За цими фактами розпочато 45 кримінальних проваджень за статтею 310 Кримінального кодексу України. Незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель. По 19 кримінальним провадженням особам уже оголошено про підозру. Апеляційний суд Києва наклав арешт на землю площею понад 2 гектари, на якій був розташований вертолітний майданчик президента-втікача Віктора Януковича. Про це повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. Апеляційний суд міста Києва за поданням ГПУ виніс рішення про накладання арешту та заборону користування, розпоряджатися та відчужувати земельні ділянки площею понад 2 гектари. На Виноградівщині стало на одну туристичну родзинку більше. Анці Кушницькій дали нове життя. Відсьогодні на Закарпатті знову курсує ретро-потяг. На запуску пілотного проекту «Історичний потяг» на Боржавській вузькоколійці була і Яна Шаршун, яка докладніше розкаже у наступному сюжеті. Нарешті туристична родзинка нашого краю, яка в перспективі має об'єднати три райони – Виноградівський, Іршавський та Берегівський, відновила свою роботу. Анця Кушницька сьогодні вирушила у свій перший рейс з новим паровозом. В пілотний рейс Боржавською вузькоколійкою вирушила практично вся верхівка краю. Приїхав і радник міністра інфраструктури. Саме з його легкої руки проєкт взяли в реалізацію. Друзі Боржавської вузькоколійки та громадська організація з Швейцарії допомагали в першу чергу. Хоча пан Столе відмічає, що без громадськості його б не вдалося реалізувати, оскільки якби не пересічні громадяни, які роками нею займалися, доглядали та фактично зберігали, нічого б не вийшло. Боржавська ініціатива грає дуже важливу роль. Я вам скажу, без общественники этот проект никогда не было, потому что только через Денис Добра и Боржавская инициатива я услышал об этом. И они насколько играют роль противовеса для власти, я считаю, очень важным людям. Паровоз привезли з Гайворона, де також є вузькоколійка. А невдовзі до паровоза мають доєднатися і ретровагони. Предложение из Швейцарии. Там у них есть узкая колейка, которая увеличивает свои пути с 750 мм на 1000. И остались там вагоны. И они готовы передать общественной организации «Остлайс» 3 пассажирские вагоны и 3 грузовые для использования на узкой колейке в Боржаве. Пілотний рейс Анця вирушила гучно, смачно, справжніми виноградівськими частуваннями, співами та навіть танцями. Ти за мене не забув, бо я за не забуде, чуга моя не буде.
Історичності дійству додавали люди у військовій формі, які представляли ту чи іншу країну, до якої свого часу входило Закарпаття. Що у вас нового? Москалів нема? Нема! Точно нема? Нема! А як нема один там першого вогонь? Сьогодні кінцевим пунктом призначення Анці стало село Шаланки, де можна було продегустувати закарпатські вина і прослухати про історію цього населеного пункту, який на початку 18 століття відвідав Ференц II Ракоці. Проте є на меті прокладення подальшого маршруту Боржавської вузькоколійки на Берегівщину та Іршавщину. Це дійсно, як європейський, це дійсно така ізюминка, яка для туристів буде дійсно приваблива. Наша задача зараз стоїть, скажімо так, і «Укрзалізниці» проінвентаризувати, які у нас путі, в якому там стані. Я думаю, що будемо рухатися в цьому направленні для того, щоб рельси відповідали тим стандартам, скажімо так, і поїзд ходив у нас далі до села Приборжавського, а далі, я думаю, що і до Кушниці. За відносно дешеві ціни можна показати дуже гарні екскурси, тому що вартість квитка 6 гривень 20 копійок або 0,25 євро – це досить важливий. Говорити про важливість відновлення цієї історичної атракції не доводиться. Туристичний потік має збільшитися в рази. Для туристів Анця працюватиме двічі на тиждень. Перевезення не будуть регулярними, а саме лише п'ятниця, субота для туристів, ті дні, які поїзд зазвичай не їздить, з цікавими туристичними атракціями. Туристів сьогодні було небагато, проте деяким вдалося потрапити на пілотний запуск вузькоколійки. Ясно задоволений, що тут, бо тут то мам дуже близько. До речі, Боржавська вузькоколійка отримає статус технічної пам'ятки України. Жителі Тячівщини б'ють на сполох. Невідомі перекрили русло гірської річки, у якій водиться багато червонокнижної риби. Вода у річці стоїть. Місцеві мешканці б'ють на сполох через небезпеку для фауни. Про який порядок у сфері нагляду за НПС можна говорити, якщо у річці можна поставити таку загороду? І це в річках, де водиться риба, яка перебуває під захистом Міжнародної червоної книги. Повне блокування міграції водної фауни, написав обурення у мережі Facebook користувач Петро Куцин. У селі Станово Мукачівського району відкрили міні-футбольне поле для юних спортсменів. Знаходиться воно на території місцевої школи. Фінансували проект з районного та обласного бюджетів. На урочистому відкритті була і наша знімальна група. Юним футболістам Мукачівського району більше не доведеться тренуватися на пристосованих спортивних майданчиках чи винаймати стадіони. Відтепер у селі Станово на території місцевої школи є своє футбольне поле зі штучним покриттям. За словами директора, раніше про такий майданчик вони могли тільки мріяти. Будь-якій школі потрібно мати нормальну матеріальну технічну базу, і для того, щоб краще розвивалися діти фізично, не лише інтелектуально, значить, потреба у встановленні даного майданчика штучним покриттям назрівала давно. Спільними зусиллями депутатів різних рівнів вдалося звести сучасний спортивний майданчик. Проект втілювали в життя протягом року. З району виділено 400 тисяч гривень, з області виділено майже 800 тисяч гривень. І в кінці кінців ми бачимо, що є хороший результат. Спортивний майданчик у Станові відкривали урочисто. На свято запросили школярів, спортсменів, представників влади та місцевих жителів. Після вітальних слів запрошених гостей священик освятив нове міні-поле. Відтак юні спортсмени, не гаючи часу, вийшли випробувати майданчик. Це поле ліпше, бо тут більше різини. Це подобається, бо там м'яко, рівно. Станово має свою футбольну команду, що вже досягла неабияких успіхів. В прошлому році ми зайняли перше місце в Мукачівському районі. Цей рік ми продовжуємо. Так само, але прийшов перший круг, ми задніх не пасемо. Третє місце. Я думаю, що ще до кінця чемпіонату цього футбольного сезону ще Станово покаже свій результат. Невдовзі у Мукачівському районі планують відкрити ще одне подібне поле.
Подібний майданчик є в Зняцеві, і ми плануємо відкрити ще один, вже є фундамент в Новому Давидкові, вже є основа, тільки зараз чекаємо, знову ж таки, з області, щоб вже проголосовано, вже навіть пройшли всі тендерні процедури, тобто ми вже чекаємо на гроші на покриття. Відтепер місцеві спортсмени обіцяють влаштовувати у селі справжні футбольні турніри і надалі популяризуватимуть спорт серед молоді. Цього року вода вже забрала 19 закарпатців, з яких двоє дітей. Спекотний серпень змушує людей шукати порятунку біля водойми. Однак, на жаль, в області офіційних місць для купання зареєстровано тільки 3. Наші журналісти разом із рятувальниками та представниками правоохоронних органів відвідали такі місця, аби порівняти офіційні та стихійні зони відпочинку. Клиновецькі озера, що на Мукачівщині, влітку приваблюють сотні мешканців навколишніх сіл. Популярна зона відпочинку в спекотні дні переповнена відпочивальниками. Однак, якщо тут можна позагорати або ж приємно провести час в одній з альтанок, то купатись в штучній водоймі, яка використовується як рибник, суворо заборонено. Орендар каже, навіть попри те, що купатись в озері заборонено, цього правила зазвичай тут не дотримується. І як результат, 14 липня в озері потонув 17-річний юнак. У вихідні тут чергують рятувальники, однак трагедія трапилась у п'ятницю. Дітям розказати не можуть, діти йдуть без батьків. Міліція теж дітей ганяє, пишуть протоколи, ну то все мало. З цими дітьми їх прийшло четверо. Вони плем'янник, один із них білітера, який пустив їх нас покупатися, і от таке сталося. Про те, що хлопець починає тонути, відразу не зрозуміли навіть його друзі, які також були в воді. Ми попереджуємо на вході, що купатися заборонено, плюс таблички, що купатися заборонено. Рятувальник на суботу-неділю, якщо є багато людей. Є жилети, якщо хтось не знає купатися, ведь просить, ведь щось таке. Ну так, щоб встановити це, невозможно. У Мукачівському районі з населенням більше 100 тисяч осіб цього року, як і в попередні, взагалі немає офіційно пристосованих місць для купання. Загалом у районі 53 водні об'єкти, з них 38 ставків, 4 водосховища, 3 озера та 8 пожежних водойм. Всі вони з тих чи інших причин не можуть отримати відповідну паспортизацію, яка б надавала право відпочивальникам заходити у воду. Цих паспортів купатися в нас не було взагалі. Ну, це трохи проблематично, бо там треба виконувати деякі норми закону, які не можна на кожних ставках або озерах підігнати під їх стандарти. Наприклад, тут можна би було отримати паспорт на купання, але на це не відповідає глибина. Дно повинно бути там. Не щоб дно було викладено камінням або якось відложено так, щоб не було захаращень ніяких. Зовсім інша ситуація в селі Дейда Берегівського району. Тут на частині місцевого озера розташована база відпочинку «Бумеранг». Це один із небагатьох об'єктів в області, де купатися офіційно дозволено. Практично кожного дня на пляжі сотні відвідувачів, за якими спостерігають із двох вишок рятувальники, готові в будь-який момент прийти на допомогу. Екокурорт являє собою дві зони повноцінні, дві зони відпочинку. Тобто це два пляжі. Безпосередньо цей, на якому ми зараз знаходимося, це «Бумеранг». У нас працює, є два рятувальних пости на ньому. Відповідно, працює від 3 до 5 рятувальників щоденно, в залежності від загруженості і кількості людей. Чим більше людей, тим більше колектива рятувальників працює. Вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас посилена рятувальна діяльність, тобто більше працівників, це 5 чоловік. І, відповідно, по буднях зазвичай 3. Станом на початок серпня в області потонуло 19 закарпатців, з яких двоє неповнолітніх. Рятувальники кажуть, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року ця цифра менша. Тоді було зареєстровано 21 випадок смерті на воді. Однак цього року тільки за липень 10 загиблих. Усі ці випадки трапились у місцях, де купатись заборонено, оскільки офіційних водних об'єктів з можливістю купатись сьогодні в області тільки 3. Проблема по Закарпатській області є, вона дуже велика, значна, тому що фактично на даний час на території області є всього
43 паспортизовані місця для відпочинку людей на водних об'єктах. Два із них знаходяться якраз саме на території Берегівського району. І один – це село Амські Купальні, це село Шаян Хуського району. Головна причина загибелі людей на воді – вживання алкоголю, а також нехтування всіма правилами. В умовах спекотної погоди рятувальники закликають закарпатців бути особливо уважним з вибором місць відпочинку біля води та слідкувати за своїми неповнолітніми дітьми. Адже зазвичай табличка з написом «Купатись заборонено» не зупиняє людей, які залишаються сам на сам з небезпекою. Спека закінчується. Вже з неділі синоптики прогнозують дощі та грози. Разом з цим відбудеться і зниження температури. Так, завтра буде мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень температура буде досягати позначки 35 градусів. А от у неділю вдень місцями короткочасні дощі та грози. У понеділок теж обіцяють короткочасні дощі та грози, а місцями навіть зливи. Такою була остання звістка. У суботньому випуску програми «Час» дивіться про таке. Розбиті термометри. Що робити? Рекреація та туризм. Відпочинок для всіх. Прощаюся із вами. Бережіть себе та своїх близьких. Вдалих вам вихідних. Зустрінемось вже завтра, рівно о 19:00. Бувайте!